бюджет на наступний рік запланований, профіцит менший, але по факту місто заробляє більше при цій ситуації. Будь-який бюджет місцевий приймається бездефіцитний. Терміни дефіцит, профіцит – це, по-перше, може дефіцит, якщо у нас йде запозичення, профіцит, якщо ми передаємо кошти з загального фонду до бюджету розвитку. Тому на ці показники, якби для порівняння, їх не слід брати до уваги. Бюджет 2020 року на 17% більше порівняно з бюджетом по доходам з бюджетом 2019 року. Якісь основні моменти можете прокоментувати, які будуть його принципові, можливо, якісь відмінності або якісь? Я би назвала основними принциповими відмінностями. Ну, по-перше, чим говорити за відмінності, хочу сказати, що відносно дохідної частини бюджету, не лише нашого, а всіх місцевих бюджетів, якихось таких кардинальних змін не відбулося. Лише одне, ви знаєте, що пропонувалося народними депутатами, Кабінетом міністрів відмінити повністю зарахування акцизного податку. Отої частки, яка йде саме для місцевих бюджетів – 13,44. І, знову ж таки, дуже вдячна всім народним депутатам, які проголосували за те, щоб вказані кошти залишилися у місцевих бюджетах. Тому сьогодні на сесії ми саме збільшили на 250 мільйонів. Чому 250? Це орієнтована сума, яку ми рахуємо, що буде заходити, знову ж таки, по тому порядку, який діє у 2019 році. Це частка від акцизного податку із ввезеного на територію палива або з виробленого палива на території України. І слідуючим моментом, такий, який відрізняє бюджет від 2019 року, це те, що змінилися розмір відрахувань пайової участі. Вони зменшились майже в два рази. І якщо ми сьогодні отримали 128 мільйонів коштів пайової участі, то на слідуючий рік ми думаємо, що наші втрати складуть біля 90 мільйонів гривень. Це те, що відносно доходної частини. Відносно видаткової частини, я би назвала основним таким принциповим відмінністю – це фінансування закладів, фінансування охорони системи, охорони здоров'я. Починаючи з 1 квітня, тобто з 2 кварталу, надання вторинної допомоги переходить вже в рамках реформування охорони здоров'я, а саме по договорам, заключеним з Національною службою здоров'я. І, звичайно, в зв'язку з цим сума субвенції, яка виділяється на заклади охорони здоров'я, майже на 500 мільйонів менше в порівнянні з 2019 роком. Знову ж таки, ми місцевий бюджет не восторонь, ми в рамках нашої місцевої програми здоров'я, в рамках коштів, які надходять до місцевого бюджету, ми більше ніж 500 мільйонів виділяємо і на фінансування тих закладів, які не зможуть зайти в реформу, і на фінансову підтримку вже діючих, затверджених рішенням сесії, комунальних некомерційних підприємств охорони здоров'я. Знову ж таки хочу акцентувати, що бюджет міста на 2020 рік, я сьогодні вже сказала, це соціально спрямований, і ті пропозиції, дуже вдячна громадським організаціям, які висказали окремі пропозиції стосовно змін до нашої цільової програми по соціальному захисту, а саме це збільшення, да, ми знайшли кошти, щоб збільшити програму для того, щоб до 9 травня виплатити всім категоріям, в тому числі дітям війни, по 1000 гривень. Тому що спочатку в бюджеті було це лише 600 гривень. І такі новації, знову ж таки, багато питань було по обговоренню саме параметрів і положення про громадський бюджет. І прийшли висновку, що не завжди ті організації, ті діячі, які хочуть внести проекти громадського бюджету, вони знають, як це робити. Тому буде в рамках нашої однієї з цільових програм така якби школа, де будуть проводитися тренінги, семінари, наради саме для навчання по цьому напрямку. Скажіть,
конкретно про теплопостачання, да? Скільки буде виділено все ж таки коштів? На теплопостачання у 2020 році планується ця сума вже затверджена в бюджеті 455 мільйонів гривень. Ці кошти будуть направлені на розрахунки за електроенергію, за розрахунки за газопостачання безпосередньо з НАК «Нафтогаз України», з Одеської ТЕЦ, де ми є покупцями тепла, а також на видатки, пов'язані з виплатою заробітної плати і видатки, пов'язані зі сплатою податків. Податків, які відносяться при нарахуваннях на заробітну плату, і податок на додану вартість, по якому більше ніж 30 мільйонів виділені кошти у нас підписано з Державною податковою службою, з фіскальною службою, договір реструктуризації. Це яка частка з бюджету ці кошти? Відсоток? Ну, якщо у нас загальний фонд бюджету майже 8 мільярдів, 455 мільйонів можуть порахувати. Значна частка. І я хочу сказати, що і в 2000, ну, в мене нема ще даних по 2020 року в розрізі інших міст, ну, в 2019 році кошти із врахуванням сьогоднішніх, що ми виділили 15 мільйонів, ми, не враховуючи місто Київ, звичайно, даємо в абсолютній сумі найбільший обсяг фінансової підтримки для нашого підприємства. Ще вопрос по другим комунальним підприємствам. Я так розумію, що ще більша сума йде від «Одеськоелектротранс»? Так, звичайно, звичайно. Скажіть, будь ласка, на основні підприємства? Ну, це міст «Зелентрес», це КП «Міські дороги», це КП «Одеськміст світло». Тобто всі комунальні підприємства, які і в цьому році утримувалися за рахунок коштів бюджету. Звичайно, суми зросли, тому що, по-перше, якщо брати міський «Електротранс», це ріст заробітної плати, там працюють люди, вони повинні отримувати ту зарплату, той розмір зарплати, який гарантований державою і законодавством, і, звичайно, зростають витрати на сплату енергоносіїв, а саме електроенергії. 500 мільйонів. Так, десь біля того. Так. Можна про це не бумаги? Буквально, скільки ти средств, скільки процентів? Який процент? Ну, ви сказали, там 14 є слышно. Сьогодні ми рахуємо, що дохідність цінних паперів, які держава, Міністерство фінансів розміщенням займалося, в середньому, ну, звичайно, від терміну обігу від 13 навіть до 17%. Ми взяли середній відсоток 14. Тому, якщо ми там порахували, значна сума ми порахували, може надійти до міського бюджету, але знову хочу сказати, що це орієнтована сума, що це, якщо буквально там 2 лютого ми розміщаємо чи придбаємо цінні папери, розміром 300, на суму 300 мільйонів. Звичайно, що це так зразу не буде, буде створена комісія і, ну, якщо чесно кажучи, я собі ще сама не вирішила, яку ми суму будемо розміщати. Але це залежить також від того, які у нас залишки будуть на 1 січня. Якщо дивитися аналогію 2019 року, то залишки на 1 січня були незначні, але потім протягом 2019 року у нас середні залишки були і 200 мільйонів, і 300 мільйонів гривень. Ці кошти всі знаходяться на рахунках Держказначейства, і по ним ми ніяких відсотків не отримуємо. Тому і є такі пропозиції. Можливо, як варіант, ми на черговій сесії, якщо буде знята заборона Кабінету міністрів на розміщення на депозитних рахунках банків, ми вийдемо з проектом рішення, щоб розміщувати в банках, тому що, да, звичайно, там відсоток нижчий, але там зручність в тому, що кожного дня ми можемо якусь суму знімати. Пані Миколаївна, якщо можна, простим чоловічим язиком об'ясніть зрителям, як зміниться їх життя в наступному році з прийняттям цього бюджету? Я хочу лише сказати, що ми синхронно, можливо сказати, що сьогодні, і це ми дуже, як говориться,
раді цьому, що сьогодні президент також підписав державний бюджет нашої країни і зміни до бюджетного кодексу. Тобто всі ті зміни, про які я говорила вище. Я хочу за наше місто сказати, що всі соціальні програми, які були, вони залишаються. І ви знаєте, такий розмір видатків на реалізацію соціальних програм, знову ж таки, я не порівнюю нас з містом Києвом, по іншим програмам нема. Наша охорона здоров'я, ми війшли дуже добре підготовлені, як матеріальною базою, матеріально-технічною, так і оснащенням, маючи на увазі приміщення, в перший етап реформи. І ми закінчуємо цей рік по первинній допомозі з кращими результатами. І ті кошти, які ми і в цьому році, і на слідуючий рік плануємо виділяти для вторинної ланки, якраз і будуть на те, щоб кожен житель нашого міста отримував якісну медичну допомогу. І ще багато напрямків. Звичайно, знаєте, інші говорять, а нас, ми проживаємо в Суворовському районі, нас якось не цікавить будинок Русова. Але я думаю, що це... Ну, говорено, мабуть, не той, який народився в місті Одесі. Я думаю, що всіх ця пам'ятка архітектури, ця історична пам'ятка, ця візитна картка нашого міста дуже буде приваблювати. Ну і інші моменти, що в повному обсязі ми забули, що таке заборгованість або просто невиплата заробітної плати. І ви знаєте, що на цей час по нашій області і по країні є заборгованість по виплаті заробітної плати як вчителям, так і медикам. У нас таке ганебне явище, ми вже про нього давно забули. І багато-багато іншого. Оскільки розказали про пам'ятки архітектури, можна тоді кілька слів ще на наступний рік? Можливо, ще якісь будуть пам'ятки внесені, окрім дому Русових? Звичайно, у нас залишається залишок кредитних ресурсів, які ми запланували управління капітального будівництва, кредитних ресурсів Укргазбанка. І ви знаєте, що наша велика програма, і в рамках цієї програми будуть продовжуватись, ну, детальна інформація є, на скількох пам'ятках продовжуватись в 2020 році. А загальна сума на пам'ятки? Я так по пам'яті, більше 100 мільйонів повинно бути. Сьогодні під час сесії ви зазначили про допомогу ДСНС. Скільки місто може дозволити собі виокремити для них? І приблизно буде це? Ми зараз програма на розгляді. Проект програми на чергову сесію, я хочу відмітити, що всі видатки на підтримку державних органів, це і управління патрульної поліції, і управління поліції, і управління служби безпеки, і військові комісаріати, і ДСНС можуть фінансуватися за рахунок бюджету, місцевого бюджету, лише у двох випадках. Перший випадок – це якщо є перевиконання доходів місцевого бюджету, і другий випадок – за рахунок залишків. Тому ми будемо бачити на 1 січня, які у нас залишки, і в рамках цих залишків будуть прийматися програми.